Взяли ребенка, 3 лет мальчик, забери Донбасс. Да и Гитлер, кстати, был лично очень сложный. Наш постоянный эксперт, Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо. Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх у слід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні, стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. У інтернеті ширять нову хвилю дезінформації про те, що Велика Британія передасть Україні винищувачі разом із екіпажами. Це пояснюють тим, що підготовка українських пілотів займає багато місяців, і Україна, нібито через непросту ситуацію на фронті, не може собі дозволити чекати, і тому один із російських пропагандистів, головний редактор порталу «Авіару» Роман Гусаров, заявляє про те, що Британія буде постачати літаки із пілотами та екіпажами. Утім, насправді, Велика Британія ніколи не говорила про те, що надасть винищувачі разом із екіпажами. Ще на початку цього року, у лютому, британський прем'єр Ріші Сунак повідомив, що британські військові навчатимуть українських пілотів на винищувачах. Тоді уряд Великої Британії не уточнював, на яких саме літаках будуть навчати українських пілотів, проте відомо, що країна має винищувачі F-35 і Тайфун. 15 травня цього року уряд Великої Британії заявив, що розпочне навчання українських пілотів уже влітку. Зокрема, в британському уряді тоді заявили, що це навчання йде пліч-опліч із зусиллями Великої Британії щодо співпраці із іншими країнами для того, аби почати постачання літаків F-16, винищувачів, які вибирає Україна. Також 15 травня Ріші Сунак заявив про те, що Велика Британія не планує надсилати свої винищувачі до України, тому що українські військові заявили, що віддають перевагу винищувачам саме F-16. Отже, Велика Британія не планує передавати Україні як винищувачі, так і, звісно ж, свої екіпажі. Крім того, ця країна є членом НАТО, а отже, не бере участі у війні в Україні. У січні цього року генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг укотре наголошував, що країни НАТО не відправляють своїх військових на війну, але натомість Альянс підтримує Україну озброєнням. Окрім фейкових перемог, які вигадують російські пропагандисти, також вони вигадують і фейкові схвалення від західних політиків, західних дипломатів або західних генералів, схвалення дій своєї армії і начебто тих успіхів, які вони досягають в Україні. Ось, наприклад, заголовки фейкових новин, які поширюють росіяни. Генерал США заявив, що Росія перемагає Україну у війні. Цю інформацію ширять кремлівські пропагандистські медіа і посилаються на заяву головного генерала США у Європі Крістофера Каволі, яку він нібито зробив в ефірі американського телеканалу True News. За словами пропагандистів, Каволі сказав, що російські військові буцімто не постраждали у війні, а західні медіа начебто спотворюють інформацію про те, що російські війська деградували. Такі заяви пропагандистів є маніпулятивними. Як зазначають фактчекери проєкту VoxCheck, Крістофер Каволі не казав про перевагу росіян у війні і про те, що західні медіа начебто перекручують факти. І навіть більше, він наголошував, що якраз саме Україна перебуває у хорошій позиції. Пропагандисти вирвали із контексту цитату, де генерал говорив про активність росіян у Атлантичному океані і про те, що саме на ту частину російських військових у Атлантичному океані майже не вплинула війна. За останні роки їхні патрулі в Атлантиці перебувають на високому рівні, каже генерал, у більшості випадків на вищому рівні, ніж ми бачили за останні роки перед цим. Про це Каволі сказав, виключно маючи на увазі російських військових в Атлантичному океані. Також пропагандисти заявляють, що генерал виступав на телеканалі True News, Проте вирвали із контексту цитату із його виступу перед Комітетом Палати представників Конгресу Сполучених Штатів. Проект MediaBias Fact Check, який агрегує оцінки незалежних фактчекерів в мережі розслідувачів-фактчекерів, пише, що True News – це конспірологічне і псевдонаукове видання, яке поширює теорії змов і мову ненависті і є взагалі-то ненадійним джерелом інформації. Спеціалісти VoxCheck помітили, що True News поширює прокремлівські наративи, як це і часто буває з усіма, хто поширює пропаганду. Ну, а пропагандисти постійно вдаються до перекручування, це їхня стандартна тактика, вони беруть інтерв'ю західних медійних осіб і намагаються виловити в них якісь вигідні для себе меседжі. Якщо їх не виявляється там, то вони їх без жодної задньої думки вигадують. Так вони хочуть показати, що підтримка Заходу є лише вдаваною і що насправді Захід визнає начебто перемогу Росії. Інший подібний же випадок – це вигадана похвала російській армії, начебто від голови Генштабу Сполучених Штатів Америки генерала Майкла Міллі. Пропагандисти поширили інформацію, нібито Міллі випадково похвалив Росію за певні успіхи на початку так званої спеціальної воєнної операції. Пишуть, що, мовляв, Міллі заявив, що Росія прагнула просунутись до Дніпра, і в такий спосіб випадково він і похвалив російську армію за професіоналізм. Однак ця заява також виявилася фейковою. На поширення такого повідомлення звернули увагу аналітики українського проекту StopFake. Насправді, американський генерал не казав нічого похвального про російську армію. Навпаки, в інтерв'ю для Foreign Affairs видання американського він заявив, що за дуже короткі терміни Росія не спромоглася досягти своїх стратегічних цілей і взагалі-то так і не змогла досягти того, чого вона хотіла у воєнний спосіб. Усі подібні перекручування, які намагається поширити Росія, аби придати собі ваги і створити враження такої певної власної успішності, всі ці речі потрапляють на наші радари, і ми продовжуватимемо їх ловити на цій брехні і розповідати вам, що ж відбувається насправді. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі. Русський фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.